Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Мобілізація в Україні. Адвокат нам зараз пояснить, в яких випадках вручення повістки є незаконним. І в цілому про повістки, як, де, коли та ким. Тож сьогодні в наших гостях адвокат Олександр Юхименко. Раді вас бачити, Олександр. Доброго дня. Ну що ж, давайте пояснимо глядачам, як це має відбуватися. І так, відповідно до указу президента, яким було оголошено мобілізація, в Україні відбувається мобілізація з перших днів війни та не завершується потепер. Що стосується повісток, вручення, підстав, відстрочки від призову, зараз про це все поговоримо. Багато виникає питань з приводу вручення повісток на вулиці, в громадських місцях, а також на блокпостах та інших громадських місцях. Тут потрібно зразу з'ясувати той факт, що вручення повістки місцем не заборонено. Тобто в громадських місцях повістку видавати можуть, але що стосується саме виду повістки, це вже повинні особи, які будуть отримувати, перевіряти, яку повістку саме особі надають. Тому що є різновиди повісток, це уточнення облікових даних, це, наприклад, направлення на медичну комісію та мобілізаційне розпорядження. Тобто, якщо це уточнення облікових даних, то особа повинна отримати повістку та з'явитися до районного центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто, даний вид повістки, якщо особа, наприклад, не з'явиться з поважної причини або взагалі там не з'явиться, в принципі, буде розцінюватись як адміністративне стягнення. Сума штрафу там визначена від 1700 до 3500 гривень. Але ми, як юристи-адвокати, якщо це неповажна причина та особа, наприклад, якимсь чином не може з'явитися, краще перед цим фактом проконсультуватися з юристом, оскільки може виникати таке питання, як ухилення від мобілізації, тобто це вже кримінальне каране діяння. Що ж стосується, наприклад, люди інколи путають повістку для уточнення облікових даних та, наприклад, мобілізаційне розпорядження. Тобто, якщо це мобілізаційне розпорядження, то тут необхідно розуміти саме особі, що не прибуття без поважної причини, наприклад, на пункт відправки або в інше указ зане місце буде розцінюватися як зразу ухилення від мобілізації, тобто кримінальне каране діяння, яке наразі відповідно до нового прийнятого закону буде розглядатися судом без пом'якшення. Тобто, що прописано в законі, така й буде відповідальність. Тому саме якщо вам, наприклад, видають повістку, ви не хочете її брати, або, наприклад, якісь інші незрозумілі дії, то тут є два алгоритми дії. Перша, особа отримує повістку, наприклад, перед тим, як іти до військкомату, до РТСК та СП, консультується з юристом та іде обізнаний. Вторий, це, наприклад, люди не хочуть брати та дізнаються, що робити, наприклад, якщо я не хочу отримати повістку. Ну, тут потрібно розуміти, що отримати або не отримати – це вже не наше бажання, це визначений в законі обов'язок захищати нашу країну. Тобто це обов'язок визначений в Конституції України. Тому не брати ми не маємо права. Але якщо, наприклад, вам ви вважаєте, що видають повістку без чіткого алгоритму дії, наприклад, там не зазначені ваше прізвище та фамілія, то тут також потрібно розуміти, що якщо, наприклад, повістку заповняють при вас, але це робить уповноважена особа районного центру комплектування соціальної підтримки, тобто особа, яка може це робити, а можуть у нас зробити уповноважені особи районних центрів комплектування соціальної підтримки, працівники органів місцевого самоврядування, наприклад, та працівники Служби безпеки України, то тут потрібно розуміти, що в інтернеті ходять фейки, наприклад, що повістка не заповнена, тому я її не можу брати. Ні, якщо вас зупинив працівники РТСК та СП, та вони уповноважені на це, наприклад, виписати вам повістку, то слід розуміти, що така повістка буде законною та не з'явитися подання повістці буде для особи зразу виникати, наприклад, адміністративна, а в подальшому може навіть розцінюватися як ухилення мобілізації. Тому потрібно, якщо ви отримали повістку, перед цим проконсультуватися з юристом-адвокатом, а потім уже приймати якісь
для себе приймати якесь рішення. Тому що люди, наприклад, багато читають різних сайтів, сайти ці неперевірені, і потім виникають проблеми, коли вже до нас приходять, наприклад, з виставленою підозрою у ухилянні мобілізації. То тут уже таке питання, що вже на розсуд суду, тому щоб не потрапляти в дану ситуацію, краще за все довіритись експертам в даній галузі права та не приймати якихось самостійних незрозумілих рішень. Тому що в нас є повістки, наприклад, да, там, уточнення облікових даних, направлення на медичну комісію та мобілізаційне розпорядження. Зазвичай на вулицях особам вручають повістку, це для уточнення облікових даних, тому що, наприклад, немає відомостей в РТЦК та СП, чи має особа відстрочку від призову, чи немає, чи підлягає мобілізації, чи не підлягає. Випадки, коли особи не підлягають мобілізації, визначені в статті 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, тобто всі особи, які чоловічої статі, а також і жіночої, які, наприклад, думають, що вони мають відстрочку від призову або не мають відстрочку від призову, можуть переглянути цю статтю і для себе зрозуміти саме, чи підлягають вони мобілізації, чи не підлягають. Але питання таке відкрите залишається. Якщо ви, наприклад, маєте право на відстрочку від призову, ви, наприклад, являєтесь здобувачем фахової вищої освіти, наприклад, ви опікун або там особа, яка виховує там хвору дитину, це випадки, які зазначені в статті, я би вам радив краще за все носити з собою якісь підтверджуючі документи. Наприклад, оригінали зараз ми всі не носимо, військовий квиток також ми не всі носимо, або, наприклад, приписне посвідчення. Наприклад, коли виникають ситуації на вулицях, як до нас звертаються люди, що інколи навіть вручають повістку та кудись запрошують до якогось там мікроавтобусу і відвозять в якісь інші місця. Тому для уникнення таких ситуацій я би вам радив завжди носити з собою підтвердження того, що ви маєте право на відстрочку від призову. Наприклад, якщо ви опікун, можна носити рішення суду, копію рішення суду, копію паспорта, копію КУДу та копію там тої особи, якою ви опікуєтесь. Або, наприклад, також копії паспорта, копії КУДу, якщо немає оригіналу, або там немає додатку в дії у вас, та копію, наприклад, довідки про те, що ви являєтесь там студентом здобувачем вищої освіти. Для чого це потрібно? Якщо вас зупиняють на вулиці, ви повідомляєте про те, що для уникнення ситуацій з там позбавленням, уникнення таких незрозумілих ситуацій, коли там людину кудись запрошують до якогось мікроавтобусу та відвозять там до районних центрів комплектування соціальної підтримки. Тобто ви на вулиці повідомляєте про те, що ви маєте право на відстрочку від призову, надайте документи, і в більшості випадків питання вирішується на вашу користь. Тобто співробітники РТЦК та СП військкомату розуміють, що ви не підлягаєте мобілізацію, та в ході там якихось з'ясування обставин, я думаю, що не буде ніяких причин. Що ж робити, коли, наприклад, до нас звертаються також люди, яких, як вони вважають, незаконно десь забрали та кудись відвезли, наприклад? Я думаю, ці питання більш будуть правильно та чітко в умовах ситуації, в умовах війни, якщо там прокоментують уповноважені співробітники РТЦК та СП, але ми, як юристи-адвокати, в свою чергу радимо, наприклад, наступний алгоритм дії. Незаконне позбавлення волі, воно що в військовий час, що в мирний час, воно є і відбувається. Ми завжди нагадуємо та повідомляємо і клієнтам, та іншим, наприклад, там уповноваженим особам, що ми живемо в демократичній країні, у нас діють конституційні права. Дійсно, є випадки, коли в умовах війни нам наші конституційні права обмежуються, але що стосується поваги там до честі та гідності особи, вона залишається. Що ж стосується і поваги, честі та гідності до уповноважених осіб, там, наприклад, працівників правоохоронного органу, вона також є і закріплена. Якщо, наприклад, люди не поважають або які чинять якісь дії, вона також відбувається як кримінальне каране діяння. Тому, якщо, наприклад, ви вважаєте або ви йдете, вас там зупинили, ви вручили вам повістку, наприклад, для уточнення облікових даних, на це здійснила уповноважена особа,
Ви перевірили її повноваження. Для цього можна, наприклад, попрохати якийсь документ, що підтверджує саме особу. Чи дійсно особа, наприклад, є співробітником районного центру соціальної підтримки, чи якогось іншого військового формування, наприклад, той самої Служби безпеки, чи будь-якого іншого органу військового. Тобто, якщо ви маєте можливість, вам пішли на поступки та надали, наприклад, ви перевірили повноваження, отримали повістку і вас там запрошують кудись проїхати, то в повістці повинно було чітко зазначене час та місце, куди вас запрошують, наприклад. Якщо ви отримали повістку в 12:00, а вас запрошують на 13:00 до РТЦК та СП, наприклад, і ви не маєте жодних повноважень або неповноважень, а підстав не поїхати, то ви зобов'язані поїхати. Але якщо, наприклад, ви як батько або там мати або інша особа, у вас вдома перебувають діти, але вас примусово запрошують на 13:00, то краще за все там для уникнення розбіжностей або якихось життєвих ситуацій, наприклад, можна викликати поліцію. Але нерідко відбуваються випадки зі слів таких наших клієнтів, що, наприклад, як вони вважають, що це незаконне позбавлення волі, то тут потрібно розуміти, наприклад, писати заяву до поліції чи ще якось іншого. Якщо, наприклад, вас затримали, але у вас нема ні документів, ні іншого якогось посвідчення особи, то вас мають право затримати, але повинні передати до працівників органів національної поліції. Тобто встановити особу, встановлення особи – це виключно пріоритет та повноваження органів національної поліції. Якщо вас, наприклад, затримали, вас навіть працівники військового органу чи якогось військового управління, вони зобов'язані викликати співробітників поліції, або нерідко, наприклад, вони перевіряють право на відстрочку від призову, наприклад, чи інші дії з працівниками поліції, то вас повинні затримати та доставити до відділу поліції. В разі, якщо це відбувається, наприклад, ви маєте право завжди звернутися до та повідомити цим особам, що ви маєте право на праву допомогу. Це гарантовано вам Конституцією України, тобто і ви являєтесь суб'єктами на безоплатну вторинну праву допомогу. Навіть якщо немає у вас коштів, ви можете завжди по факту затримання отримати консультацію адвоката. Далі з вами буде спрацювати, наприклад, працівник національної поліції, адвокат від Міністерства юстиції України, та вже потім, там, які будуть вирішення ситуації, більш-менш буде об'єктивне з'ясування. Якщо, наприклад, особу затримали та відвезли в невідомому напрямку, то люди, наприклад, рідні також можуть звертатися до органів національної поліції там для уточнення цих даних, чи дійсно затримали там повноважні співробітники, чи не повноважні співробітники, щоб розуміти та не перегружати, наприклад, ті ж самі органи національної поліції та органи військового управління, оскільки дуже багато звернень, повідомлень, які потім все-таки вирішуються позитивно. Наприклад, навіть тоді, коли особ запрошують кудись приїхати, наприклад, повістку видали в 12, а на 13 зобов'язані з'явитися до ТЦК та СП, наприклад, тим же самим днем, то дійсно після з'ясування обставин причин в 100% випадків люди повертаються додому, до помешкань, наприклад, та ситуація закінчується позитивно. Також хотілося б підняти тему особи, які, наприклад, чинять опір, чинять якісь незрозумілі дії, то ми, як адвокати, вам цього робити не радили. Навіть якщо ви вважаєте, що, наприклад, маєте право на відстрочку від призову, навіть якщо там у вас є з собою там копії документів, але вас все одно там запрошують приїхати до районного центру комплектування соціальної підтримки, ми завжди радимо це робити. Чому? Тому що якщо ви, наприклад, будете не погоджуватись, будете чинити опір, то виникають такі правові наслідки, як перешкоджання в роботі працівника правоохоронного органу. Нерідко ці ситуації закінчуються бійками чи іншими, це посягання на життя та честь працівника правоохоронного органу. І тоді відповідальність буде вже, наприклад, не адміністративна, як неявка по повістці, або якась незрозуміла ситуація, а кримінальна. І тут вже потрібно розуміти, що саме буде судове засідання і можливість отримати дійсно реальний термін ув'язнення. Тому цього робити не потрібно, якщо навіть вас запрошують,
не відмовляйтесь, уточнюйте свої облікові дані. В випадках, якщо ви вважаєте, що ваші права, наприклад, порушуються, ви завжди маєте право скористатися послугою адвоката. Навіть якщо вас запросили, викликали адвоката, адвокат приїхав, і потім уже все в правовій площині питання вирішуються без всяких проблем. Ну, я так розумію, що, наприклад, знімати на телефон всі ці дії, так, роботу у органів територіального центру та комплектування також не варто. Дивіться, я б, да, так, як ми всі розуміємо, яка ситуація в країні, які можуть бути, наприклад, негативні наслідки навіть на якихось каналах країни-терориста, що потім відбуваються якісь, да, там, негарні новини, як в інтересах уже нашої країни. Я б радив цього не робити. Також слід зауважити, що, наприклад, посадову особу, да, працівника поліції, ви маєте право знімати, але що стосується, потрібно дивитися роз'яснення з приводу знімання в умовах військового стану, наприклад, знімання відео на блокпості, що чого робити не потрібно. Я б вам як юрист для уникнення якихось ситуації непорозуміння, також як особа, яка працює дійсно з такими випадками, не доводити ситуацію до такої обстановки. Наприклад, дійсно потім вже виникають якісь особисті непорозуміння, десь якісь також потрібно розуміти, що в умовах військового стану висвітлювати обличчя, посвідчення працівників органів військового управління, наприклад, також цього не потрібно робити, тому що ми зараз знаходимося в війні, і потрібно поважати працівників правоохоронного органу, працівників ТТР-центру соціальної підтримки, а також просити, щоб поважали ваші права. Якщо буде взаємоповага між особами, наприклад, фізособами та працівниками правоохоронних органів, завжди є, ну, завжди закінчується на позитивній ноті. Якщо, наприклад, дійсно зразу знімати, потім виставляти в інтернет, потім кримінальні справи і інші адміністративні провадження, то тут потрібно розуміти, що будуть правові наслідки, і правові наслідки вже будуть вирішуватися безпосередньо судом. А судом – це розтрати для осіб, наприклад, на правову допомогу, розтрати там на стан здоров'я, на лікування нервової системи, тому цього робити не потрібно. Ну, все зрозуміло. Я дуже вам дякую за роз'яснення. Дякую вам. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був адвокат Олександр Юхименко, який нам розповів, в яких випадках вручення повістки є незаконним, в яких законним, і які бувають види повісток. Дякую вам ще раз за те, що на сьогодні прийшли. З вами була Анна Грабанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».